Одеса – це місто котів, і коти в нас внесені до екосистеми. Ми знаємо, що є навіть пам'ятники котам, і по них проводять туристичні маршрути. Але зараз дуже холодно, невдовзі в нас Новий рік і взагалі вже зима на носі. І якщо ми з вами зараз, пройшовшись по холодній вулиці, підемо додому пити чай з печеньками, тваринам дуже часто подітись нікуди. Це перший міський, мене звуть Олена Концевич. Це «Що трапилось?». Сьогодні ми дивимося, як живуть бездомні тварини в Одесі. Чимало волонтерських організацій збудували ось такі будиночки по всій Одесі для того, щоб бездомним тваринам, зокрема котам, було де сховатися, переночувати собі, і вони їх підгодовують. Ми бачимо дуже часто, що по місту стоять миски з водою, і люди виносять тваринам корм. Зокрема, оцей от друзяка, очевидно, мешкає тут на території крамниці. Зараз вона зачинена, але він терпляче сидить і чекає, поки йому виносять поїсти. Зараз ми спробуємо теж щось купити і когось нагодувати. Та? Не мерзне, мій хороший. Котяча мисочка для води і для корму. Дуже багато і крамниць, і різних закладів негласно за собою закріплюють бездомних тварин. Їх підгодовують, і безхатченки пухнасті знають, куди їм іти, і знають, де їх можуть підгодувати. Ще в 19-му, здається, році до Верховної Ради було подано законопроект, який би регулював кількість безхатченків, мається на увазі бездомних котів і собак. І було вирішено тоді ввести певний електронний обіг для того, щоб було простіше стежити за їх кількістю. Але досі цей законопроект, по-моєму, чинності не набув, тому що відтоді ні слуху, ні духу. І як би в Одесі не любили тварин, зокрема котів, їхня кількість тих, які живуть на вулиці і не мають куди прихиститися, все дуже велика. Хто це, Боже мій? Ми чесно купили котам поїсти. Зараз ми спробуємо. Боже, який ти гарний, ти чиє? Красуня. Нашийника в красуні нема? Значить, вона нічия, тобі ж вона голодна. Ходи сюди. Їж. Голодне. На холоді тварини можуть прожити довго без води, навіть без відносного тепла, але голодні вони прожити довго не можуть. Тому не шкодуйте 10 гривень на пачку корму, якщо ви знаєте, що біля вашого будинку живуть бездомні коти. О, будь ласка, ще один, але він чист, тому що він з красивим нашийником, але теж видно голодний. Погодуйте тварин, ви не збіднієте на 10 гривень, але ви влаштуєте і зробите краще маленьке життя. У нас улюблена розвага в громадян яка? До речі, не тільки в нас, на жаль. А кошенятку подарували дитині на день народження. Кошенятку поки симпатичне, дитина погралася, а потім кошенятку почало дряпати меблі, наприклад, або не ходити в туалет, куди йому належиться. І кошенятку пішло ось на вулицю. А у світі за таке люди платять велетенські штрафи. Велетенські. По кількадесят тисяч євро. В нас штрафи за таке, на жаль, не передбачені. В нас все ще захист тварин під великим питанням, тому що на законодавчому рівні це не вирішено. Тому якщо ви вирішили завести тваринку, щоб побавитися, краще купіть PlayStation дитині. Не знущайтесь тварин, щоб вони потім ото мерзли по вулицях. Ти назавжди несеш відповідальність за того, з кого ти приручив. Це стосується всіх тварин без винятку. Хатні вони, не хатні. Тому що якби не людина вдумається в це, то і тварин бездомних, напевно, не було б. Вони ж просто так ні звідки не беруться. Хтось викидає котів, їх не стерилізує, вони, звичайно ж, плодяться, тому що це в їхній природі. А потім ми маємо велетенські зграї собак по місту, на які всі скаржаться. До речі, волонтери в Одесі цих собак чіпують, тому якщо ви бачите кольорову кліпсу у бездомного собаки, це означає, що собака не агресивний, його хтось прочіпував, стерилізував, і його боятися не потрібно. Тобі ж не треба його, будь ласка, бити і вважати, що ви чимось краще за нього. Ні, просто вам повезло, в житті трошки більше за нього. Боявся підійти поїсти, хтось його образив.
Не ображайте котів вуличних, вони ж як діти, вони ж беззахисні. До речі, якщо ви хочете взяти собі кота, ви можете зателефонувати. Не купуйте цих дорогих котів, повірте, це не вартує. Подзвоніть в будь-яку волонтерську організацію, підіть в притулок і візьміть собі котика. У вас кращого друга не буде. Ти з'їло? От, будь ласка, ми бачимо маленький такий будиночок. Тут тарілочка з водою і тарілочка для корму. Мешканця там нема, це очевидно не для собаки, тому що надто він маленький. Але от одесити будують самі такі будиночки. І волонтери збудували років 2 тому. Вони запустили проєкт «Котодім». На Ланжероні і на Лозанівці вони збудували ціле котомістечко для безхатченків пухнастих, щоб коти могли собі ночувати там, їсти і так далі. Ну і що ви думаєте, якийсь час тому назад комусь це дуже заважало, і хтось ці будиночки поламав. Тільки ви годуєте? Чи, чому? А, тільки я годую. А чому сусіди ваші не годують? А там, а от у них спросите, як вони люблять животних, так вони і людей люблять. Тут сидить барин, він нас не дочекався, йому вже накрили стіл, він має купу корму, він має воду, і він сидить там в кулуарах собі снідає. Вибачте, пане, ми вас не чіпаємо. Киці сидять біля люка каналізаційного, тому що він теплий, він нагріється. Ходіть. Взагалі то не можна робити, як ми просто на асфальт, тому що це не гарно і плями. Але якщо ви підготовуєте котів, організуйте їм маленьку тарілочку десь пластмасову, і їм буде щастя. А вам це, повірте, мало коштує. Це ваша киця там на дворі сидить? Так. Він чий взагалі? Він ваш? Він вуличний. Але ви його годуєте? Так. Він один? Ні, інколи ще один приходить. Кажуть нам, що кіт годований зранку, але ми його ще раз погодуємо. Одне слово, зараз, коли зима вже близько, а на вулиці стає все холодніше, не полінуйтеся погодувати бездомних тварин, тому що для них це означає набагато більше, ніж для вас. Будьте добріші до навколишніх і тим більше до братів наших менших, тому що вони нас дуже люблять, хоча часом і самі не знають за що. Мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і це «Що трапилось?». Якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарях, побачимося ще.